Зараз Олега Ляшка почуємо і далі продовжимо. Зупинити, щоб щороку з України мільйон людей виїжджали в пошуках кращої долі. Він вчора про це підтвердив міністр закордонних справ Клімкін. Люди повинні бачити, що країна – це та, де є майбутнє, де є перспектива для твоїх дітей, для твоїх батьків, для тебе, де ти маєш можливість працювати, заробляти і достойно жити. От що має робити влада. Радикальний економічний прорив, зміна економічної політики, зміна безпекової політики, відношення до людей, соціальна політика, перерахунок пенсій, зарплати, які сьогодні мізерні. Ціни на газ космічні. От чим має займатися влада. А не у своєму трикутнику вигадують проблеми, потім героїчно роблять вигляд, що їх рішають. Реальне життя зовсім інше. Бідність, безробіття, жебрацтво, залежність, зневіра і відсутність бачення завтрашнього дня. Людям дати віру, надію і перспективу. От що ми пропонуємо, наша команда, і будемо змушувати парламент, щоб він голосував за ці закони, які ми зареєстрували, які відновлюють економіку країни, роблять її сильною, дають підвищення зарплат, доходів людей і подолання бідності. Три ключові головні мети моєї програми. Подолання бідності, економічне зростання і нові робочі місця. Оце те, що дасть можливість бути сильними, вернути мир, захистити території, зняти окупацію і так далі. Будемо слабкими, не буде грошей, не буде можливостей, значить нікому не треба. Напередодні відбулася зустріч з президентом. Як пройде цей політичний сезон, власне, чим будуть займатися депутати? Більш прикладними питаннями, соціальними, економічними або виборами? Більшість буде займатися тим, чим займалися і до цього, вирішенням власних проблем і перетворення парламенту на площадку президентської кампанії. Так от для мене важливо, щоб парламент це був не площадка для президентської кампанії, а місце, де вирішуватимуться проблеми мільйонів українців, які делегували сюди цих депутатів. Тому, щоб менше говорили, ми пропонуємо зміни до Конституції, скасувати посаду прем'єр-міністра України за американською моделлю, коли президент очолюватиме уряд, скорочення чисельності депутатів парламенту до 200 чоловік, запровадження механізму відкликання депутатів, скорочення армії чиновників, щоб мільярди не тратили. Які хоче президент, зареєстрував напередодні цей законопроект щодо прагнення України до ЄС і НАТО. Чи будете ви за це голосувати і чи підтримуєте такі зміни? Як і більшість українців, ми прагнемо бачити Україну і в НАТО у найбільшому безпековому блоці, і в євроінтеграційному просторі. Але слабкий ти нікому там не треба. Тому, коли президент використовує зміни до Конституції як маніпуляція перед виборами, чого він не вніс їх рік тому, два роки тому? Чому, коли підписували коаліційну угоду в 2014 році, фракція БПП відмовилась записувати в коаліційній угоді курс на членство в НАТО? А сьогодні перед виборами, коли людям немає хліба, немає роботи, дають зрелище. Тому, щоб бути там, де прагне кожен українець в безпеці, в мирі, в достатку, треба, щоб була сильна країна. А не вішати лапшу на вуха людям і розказувати, що от ми туди прийдемо. Голі й босі ми ніде не треба. Крім того, давайте не забувати, крім ЄС є Китай, є інші величезні ринки. Чому ми маємо ними нехтувати? Ми отримуємо копійчані квоти в тому ЄС, і нам за це руки викручують. То ліс забирають, то металолом забирають. Я вважаю, що треба рубати вікно в Китай, рубати на азіатські ринки. Там величезні ринки. То це той Нафтогаз як вампір, висмоктує з людей останні гроші, отак наливається кров'ю, грошима людей, щоб потім собі рентабельність космічну встановлювати. За чий рахунок? За рахунок зубожіння, за рахунок знищення промислових підприємств, за рахунок деіндустріалізації, за рахунок трудової міграції. Тому ми вимагаємо від влади, щоб вони змінили цю політику. Чи вас така в фракції залізна дисципліна? Чи вдалося вашим депутатам відпочити? Чи все-таки роз'їжджали регіоном, спілкувалися з людьми ваших? Я і більшість моєї команди працювали в областях. Мені немає можливості відпочивати. Хоча хочу. Хто не хоче відпочити?